У російського пасажирського літака авіакомпанії Ютея при перельоті 29 грудня з Москви до Когалима Тюменської області відмовив двигун. Про це повідомляє російське видання Вести. Деталі повідомляється, що через дві години після вильоту з аеропорту «Внуковод» командир Сімсот 737-500 оголосив сигнал терміновості та повідомив диспетчерам про відмову правого двигуна. З огляду на це літак здійснив екстрену посадку у Сургуті. Повідомляється, що посадка пройшла благополучно, пасажирів збираються доправити наземним транспортом.